Як загорітись ідеєю і вже одразу втілювати її у життя? Людина, з якою ми будемо спілкуватись, так і робить. Не відкладає, не чекає. Олександр Глумов, актор, режисер, митець. Олександр. Вітаю, Юлечка, вітаю. Як справи? Чудово. Пішли. Отака локація, тут люди фотографуються, залишають свої сердечки. Олександр Глумов народився 17 липня 1980 року у місті Дніпро. Закінчив Харківський державний інститут мистецтв імені Котляревського за спеціальністю режисер. Актор, режисер, педагог, лялькар. Засновник театру душі і жесту. Одружений. Має доньку. Досконало володіє пантомімою, фехтуванням та хореографією. Любить рибалити та виїжджати на природу з родиною. Прошу до мого кабінету. Дякую. Саш, як взагалі сталося так, що ти обрав для себе мистецтво і чому воно протягом усього життя тебе не залишає? Чи ти його? Взагалі раптово. От просто було таке рішення і все. Я навчався в Українській національній гімназії і думаю, ну піду на фізмат. Так як моїм класним керівником була моя мати. Сценки ми робили, мама написала якийсь сценарій, Саша, давай ти зіграєш, окей. Потім ми зробили за Михайла Старицького «За двома зайцями», я там зіграв, та навіть директор запросив телебачення, знали якийсь про мене сюжет, що тут дитина грає таку роль. Кого ти грав? Ну, Голохвастого курші. Ще багато танцював, намагався закінчити музичну школу з класу акордеону. Грав на гітарі, мій батько грав на гітарі. Я займався хіп-хопом і захоплювався Майклом Джексоном. Це ж моя бусинка, я його просто моя зірочка. Я його обожнюю, він мене дуже... Так надихає. Ти як він вмієш танцювати? 15 кілограм назад було легше. Міміка, пластика, хореографія – все це міцно переплелося і не могло залишитися непоміченим. Уяви, що в тебе такий енергетичний чарівний шар. Який він, важкий чи легкий? Важкий. О, добре. Тримаю. Тримай. І в іншу руку бульк. Дивись, він зростає. Роздуваємо. Так. Дивись, він починає зростати. А тепер він дуже великий. Дивись. А ти відчуваєш, що він стає теплим? Клас. Не можемо його сунути. Пробуй. Так? І дивимося. Мім. Молодець. Такому різнобічному розвитку Олександр завдячує мамі. Змогла розглядіти талант і допомогла його розвинути. Мати моя дивиться, що дитина щось розбирається у техніці, читати не дуже полюбляє, але дуже захоплююсь тією літературою, яка мене розвиває. І потихесеньку я захопився драматургією, бо ти береш, і в тебе просто діалоги, якісь репліки автора, і ти складаєш в своїй фантазії своє бачення, своє розуміння. А як би я це зробив? А тут би так вийшло. Потім такий колір. Мама каже мені, Саша, за місяць в театральному художньому коледжі починається конкурс. Може, спробуєш? Спробую. Вивчив басню, вірш там якийсь там, панок, звісно, там. Прийшов. Я поступав в театрально-художній коледж, в мене був зріст 1,58 м. Директор каже, ви дуже талановита людина, але розумієте, ну ви такий маленький, такий, давайте ви спробуєте на ляльковому повчитися, а потім вже подивимося. Лялькова, я взагалі не знаю, ляльки, що за ляльки? Я Олександра Івановна Самохвалова, вона полюбляла теж Майкла Джексона, каже мені, Саша, йди до мене на курс. Ну добре, ну що, я вже пройшов конкурс, вже запрошую, ну добре, пішли. І я приходжу 1 вересня, і в мене зріст 1,78 м. 20 сантиметрів просто за 3 місяці. Бах, вирос
Але до ширми там нормально, ширма 1,80 м, мені якраз 2 сантиметри, нормально працює. Непосидючий Сашко постійно щось вигадував усе своє життя. Світ театру ляльок – це тотальна фантазія. Тотальна. Драматичний театр – це трохи інше. У них різні завдання. Для того, щоб довести, що ти гідний актор, треба було зробити етюд. Ого. Обожнюю етюди і досі. І це найцікавіша штука. І ось тут почали проявлятися режисерські навички. Є три слова: іменник, прикметник і дієслово, щоб вони були якомога різніші. Перше слово – дощ. Дощ. Друге – кривий. Кривий. Угу. І третє – спати. Окей. Так, все, поїхали. Чому я поступив в театрально-художній коледж? Я хотів навчитися танцювати, співати, фехтуванням я хотів навчитися, бити чечотку. Давай уявимо, що вся підлога – це великий барабан, а твої ноги – це палочки. Це просто. Треба бити в барабан. Раз, два, три, чотири. Ти кайфуєш? Значить, це танець. Та-да-там, та-да-та-да-там. І так далі. Молодець. Через шарм, харизму, легкість і доброту несеться мистецтво з глибоким змістом. Мені цікаво взагалі досліджувати світ театру. Це засіб спілкування нас, людей, через мистецтво. Коли ви приходите дивитись виставу, яка наповнена, вона вас на щось надихає, пробуджує у вас питання до життя. Ви потім виходите і шукаєте ці відповіді. Олександр Глумов – співзасновник та режисер фестивалю «КУТ», керівник театральних труп у турах Великобританії, США, Франції. Переможець та учасник міжнародних фестивалів, серед яких «Ван Дест», «Ла Роз'єр» та «Авіньон Офф». З 2007 по 2023 роки поставив 14 вистав «Скрудж та різдвяне диво», «Столик на трьох», «Кастинг» або «Віддай мій паспорт», «Красуня та чудовисько» і інші. 10 років тому я заснував зі своїми студентами театр душі та жесту «Квазар». Ми зробили виставу. Поїхали на фестиваль в 2014 році, і там ми отримали контракт на міжнародний фестиваль в Avignon Off. Це дуже великий фестиваль. Може, таких фестивалів тільки два найбільших. Ми були єдині, єдиний театр, єдина трупа з України серед 1600 вистав. Ого. Прапор туди повезли, усюди писали, що це Україна, це Україна. Ми просто виборювали собі глядача, виступаючи в центрі Авіньйону. До нас почали підходити, цікавитись. А, так ви з України? У вас війна? Кажу, прикиньте, так, у нас війна. І ось це була місія. Шукати і знаходити, бачити серцем і робити виклики суспільству. Через образи, метафори показати біль і не залишити шансів на сумніви. На тому фестивалі ми були єдині міми. А це їхнє мистецтво. І вони такі, «La pantomime, ukrainien, mais pourquoi? Très intéressant». Я показав просто побутову сцену, де чоловік, жінка, дитина мала. Вони сваряться, вони кохаються, у них своє якесь життя, вони якісь конфлікти. А просто потім прилітає бомба.
І отут французи починали вже задавати питання. Ага. Так ви з України. Нас запрошували на телебачення. І ось таким чином я намагався про це розповісти світові в першу чергу. Я був настільки здивований, коли там величезний такий альманах цього фестивалю, і ми листаємо «Україна, один колектив». Ми такі, нічого собі, так кому це потрібно? Це вже його місія, щоб Україну впізнавали і не плутали з іншими країнами. Зараз це необхідно цим займатися, бо під час війни я багато разів вже виїжджав на різні фестивалі. Я був вже в Німеччині, Франції, Польщі, в Сполучених Штатах. Повірте, там майже ніхто не знає про цю війну. У них немає такої ідентифікації. Ми не чуємо українських пісень по їхньому радіо. Ми не бачимо вишиванок на вулиці. Яку цінність ми несемо світові? У нас були свої шляхи, це все було подавлено. Так де ж ми були 30 років? Чому ніхто з тих, хто почав робити нашу державу 30 років тому, не сказав, а де наша культура? Пластичний, щирим серцем, відкритий до світу молодий митець знайомить європейську спільноту з Україною. Я вже якось почав виходити на цю лінію, навіщо я займаюся мистецтвом. І зараз це найважливіше питання – ідентифікація українського мистецтва в світі. І, на жаль, на зараз цього немає. Ми воюємо на фронті, маємо перемоги. Ми в політиці маємо свої перемоги. В економіці маємо свої перемоги. Ми під час війни продовжуємо економіку вести. Але культурну війну ми програли вже давно, дуже давно. І те, що зараз робиться, зараз нічого не робиться. Ті програми зараз, які існують, вони не відповідають тому стану, в якому є наша країна. Треба було всіх наших митців, вокалістів, музикантів зібрати їх всіх і сказати: несіть нашу культуру, розповсюджуйте, дайте ідентифікатор. Твоя мрія? Об'їздити весь світ. Просто так? З сім'єю. Що ти не можеш терпіти? Брехню. Що найбільше любиш? Щирість, мабуть, не знаю. Чим ніколи не поступишся? Щастям, здоров'ям близьких, рідних. Донька, мати, кохана, мабуть, цим не поступлюся ніколи. Про що шкодуєш? Ні про що. Життя прекрасне. Перед чим не встоїш? Не зможу не вбити Путіна. Ніколи не пробачиш? Я взагалі можу пробачити тільки один раз. І якщо це повторюється, це був останній раз. Як ти проводиш час з рідними? Ми дуже полюбляємо їздити кудись на кемпінги. Рибалка, кемпінг, ми виїжджаємо на декілька днів, у нас велика палатка. У нас два кашаки, найстарший Анькін його звуть, таке дивне ім'я, йому 18 років. І я минулого літа впіймав великого-великого такого товстолова на 6 кілограм. Він як його побачив, я таких очей у тварини не бачив. Він такий: як це така велика риба? А йому не можна, бо він вже старенький. Рибу не можна. Ми потім його порізали, отак от в пакетики поскладали. Він дивиться на стіл і просто не може повірити. Як? Отака риба? А де вона? Де вона? Допоможіть, де риба? Мене дуже надихає природа. І ми з Сергієм Мазаном починали розробку вистави «Красуня та чудовисько». Я до цього жодного разу не писав українські тексти. І от я їду якось за кермом, ця природа, сонечко, і почало мене качати щось. І я написав пісню дуже швидко. Все не наче увісні, ніби в темряві самій, хтось гукає, я йду. Щось таке собі знайду, вже не пам'ятаю текст. Я теж така трошки творча людина, і от для мене от готовка – це трошки творчість. А що ви готуєте переважно? Що смачненько? А останній раз були дуже смачні булочки з корицею. Да, і желейний торт. У нас на лоджії є гамаки для сидіння. І оце наша така зона відпочинку. Міні-кемпінг. Що ти найбільше з татом любиш робити? Фільми дивитися, їздити з ним в театр. Я знаю всіх його друзів з театру.
Ну, вони просто веселі, і мені з ними цікаво. Він привів мені любов до музики, до танців. Я ж займаюся музикою. Граю на електрогітарі. Він мені раніше грав, мені це дуже подобалось, і я теж захотіла щось своє. Я ще повітряною гімнастикою займаюся, тож в мене хороша там розтяжка. В майбутньому ким би ти хотіла стати? Ой, ну, може, як тато, актрисою. Які би ти ролі грала? Ролі? Не знаю. Хотілося би в кіно. Всі знали, що це да. Люба. Звісно, хотілося б, щоб там на весь світ, але... В Голлівуді? Звісно. А тато який в тебе? Він дуже творчий, веселий, розумний. Дає мені багато мотивацій на навчання, на музику теж. Хотілося б подорожувати вдвох по світу, поїхати у різні країни. Він знає багато мов, і це дуже круто проводити з татом час. Люба, ти така молодчинка. Поруч з яскравим чоловіком могла бути лише розуміюча жінка. Кристина в усьому підтримує Олександра. Їхня родина міцна та стабільна. Він дуже такий творчий і от в польоті. От завжди от нього думки літають. Він щось вигадує, щось намагається нове створити. От така от дуже-дуже креативна людина. Кристіно, як ти познайомилася з Сашком? Ми працювали разом з ним, якось так здружилися, діти наші дуже здружилися. Ну, я була вільна, він теж вільний. Якось так зійшлись. Я була секретарем в театрі «Ляльок». Тоді якраз я переїхала в 2014 році з Криму, а Саша там працював актором. Ми, буває, інколи разом з ним якісь там сценарії пишемо. Сідаємо з ним разом і все це вигадуємо. У вас такий творчий тандем, так? Да. Але він міг би бути і на сцені, можливо, цей тандем. Як ти думаєш? Ні, я на сцену пас. Це не моє. Чи були непорозуміння? В яких питаннях ви зовсім не сходитесь? Ну, я дуже така дисциплінована, організована, а він такий творчий, весь такий от в польоті. Жартує, мабуть, вдома. Так, постійно. Особливо зараз, знаєте, коли такі от сирени, то нещодавно, коли дуже було гучно у Дніпрі за шахедів. Ми сиділи вдвох в коридорі, в нього там дискусія, все це на емоціях, все це з акторською майстерністю, як завжди. І ми навіть нічого не чули. От взагалі. Як ти думаєш, чого йому не вистачає? Він створив свій театр, оце він перекрив те, чого йому не вистачало. От йому потрібно своє поле для творчості. Сьогодні ми побачили, як живе і працює митець, театральний режисер з особливим авторським поглядом на мистецтво.